Сьогодні готуємо Наполеон. Для початку потрібно змішати 150 мл холодної води з 2 столовими ложками оцту 5%. Потім в іншій рідині потрібно змішати 2 яйця з щіпкою солі. Коли перемішали, додаємо воду з оцтом та перемішуємо. Далі на стіл розсипаємо 750 грамів просіяного борошна та 400 грамів вершкової олії. Та потрібно порізати олію на мілкі шматочки, і потім додаємо нашу рідину і перемішуємо їх разом. І таким чином у нас вийде слоєне тісто, яке потрібно поділити на 12 частин. Потім з кожної частини потрібно зробити кульку та поставити тарілку, а потім прибрати у холодильник на 1,5 години для охолодження. А поки вони охолоджуються, приготуємо заварний крем. Для початку потрібно змішати 100 грамів борошна, 300 грамів цукру, 20 грамів ваніліну та 4 яйцями. Потім потрібно додати 1 літр молока та знову перемішати до однорідності. Потім ставимо на малий вогонь в кастрюлю та, не перепиняючи перемішувати, доводимо крем до загустіння. Після цього крем потрібно перелити в іншу ємність та додати 50 грамів вершкової олії та перемішати, поки олія не розчиниться. Потім накриваємо харчовою плівкою і залишаємо, допоки крем не охолоне до кімнатної температури. А коли коржі охолонуться, потрібно їх вийняти з холодильнику та почати їх запікати. Для цього потрібно взяти одну кульку тіста та покласти на пергамент та розкотити у тонкий лист тіста. Потім потрібно зробити рівне коло. Я роблю це за допомогою тарілки, але залишки тіста не викидуємо, бо потім вони нам знадобляться для сухарів. Кожний корж випікаємо по 5 хвилин при температурі 220 градусів. Потім повертаємось до крему. Потрібно перемішати 300 грамів вершкової олії до пишної світлої маси. Потім, не припиняє збивати, потрібно потрохи додавати крем. І коли повністю додали крем і маса стала повністю однорідною, крем для Наполеону готовий. І можемо починати збирати. Для початку кладемо корж, потім крем, потім знов корж, потім знов крем. І так допоки не закінчаться усі коржі та крем. Але крем також потрібно з боків обмазати, бо їх будемо прикрашати сухарями. А залишки тіста потрібно перетворити в сухарі, наприклад, за допомогою блендера або ножа. І прикрашаємо наш Наполеон сухарями з усіх боків. А потім залишаємо наш торт на декілька годин у холодильник або краще на ніч. Коли торт постояв декілька годин у холодильнику, він повністю готовий. Подивіться, як смачно. Усім смачного.